Всім привіт! Мене звати Ярослав і ви дивитеся щоденники подорожі до Південної Індії. Історія цієї поїздки почалася з того, що я надивився відеозвіту Антона Птушкіна з Burning Man, який мені так старанно підсовував YouTube. І мені дуже захотілося ще раз поїхати до Індії. Вже так вийшло, що останнім часом я дуже падкий на спонтанні рішення. І тому від публікації посту на Фейсбуці про пошук компанії до, власне, повністю укомплектованої експедиції пройшло менше 48 годин. Дозвольте представити компанію таких же припасених, як і я. На цьому миленькому електропоїзді до Талліна прибуває Катя. Вона приїхала з іншого міста спеціально для того, щоб познайомитися з вами. Родом вона з Рівненської області. На даний момент вже кілька років проживає в Естонії, де, власне, і працює лікарем. Дивися, я попала в такий період, що Естонії настільки не вистачало лікарів, що вони брали без мов. Тобто я просто скинула їм резюме на російській мові і мене зразу взяли в цю лікарню. Тому що тут, свої лікарі закінчують і всі їдуть в Фінляндію. Так ти освіту не тут отримувала, в Україні ще? Я в Донецьку вчилася. Що? В Донецьку вчилася. А це Тарас, родом з Києва. Живе та працює в Естонії, майстер міцного слівця. Очікую від нього цікавенький контент. І як Ярослав вже сказав, ця подорож дуже спонтанна. І вона була ще більш спонтанною для мене, тому що це ідея Ярослава, а я це побачив, власне, у його пості на Фейсбуці. І звідти все почалося. Щоб познайомити вас з Сергієм, я вирушив до Києва. Він не здогадувався про мій візит, але сюрпризу, на жаль, не вийшло. Саме тому він у кадрі разом зі своєю дівчиною, яку, до речі, звати Іра. Сергій родом із Дубна, ми з ним знайомі ще зі школи, разом вчилися в КПІ та в цей час відгуділи не один фестиваль. Власне, тому в мене не було ні найменших сумнівів, що Сергій підірваний на всілякі сумнівні двіжухи, як ото спонтанна поїздка в Індію. Мене дуже дивує ця штука. Це вітрозахист, тому що іначе звуку б не було чути. Ага. Я дуже некомфортно з нею почуваюся. Так, в Києві багато таких місць, і тому це прекрасно. Ні, коли ти кожен день це бачиш, це не прекрасно, це не вридає. На жаль, я Індію ще не бачив. Я надіюсь, що вона буде десь так, а що вона не пошите мою психіку, гіршу. Мені здається, коли ти приїдеш з Індії в Україну, ти такий будеш, боже, ларьочки, клас, вони такі класні. Я Ярослав, і я також маю проблеми з адекватністю. Не в останню чергу тому я хочу, щоб спогади про цю поїздку залишилися з нами у форматі міні-серіалу. Але, навіть знімаючи першу тестову серію, ми вже зустрілися із деякими факапами. Катя приїхала в Таллін на кілька годин, а в процесі у нас розрядився рекордер. Чому Індія? Це теж спонтанне рішення. Я не мріяла ще навіть і не планувала їхати в Індію, тому що я подорожувала ще занадто мало, я хотіла побачити більше Європи. Враховуючи все напівпрофесійне обладнання і всю цю підготовку, цілий фільм, слова про те, що це подорож спонтанна, здаються доволі смішними і невиправданими. Нехай. Ідея сама по собі хороша тим, що я взагалі про Індію нічого не знаю. Крім того, що там столиця Делі, хочеться знати більше людей, чим вони живуть. У мене більше з Індією, більше страхів. Хочу щось пізнати там, в цій Індії, чесне слово.
Ну, чого я саме їду в Індію? Я хочу щось пізнати нове. Хочу, певно, що в мене щось в мізках чуть-чуть повернулося. На даний момент щеплення зроблені, візи отримані, квитки куплені. Лишилося купити вагон ліків, щоб не захворіти всім тим, чим можна захворіти в цій прекрасній країні. І зібрати речі і вперед. Я тобі подарила купу санітайзерів. Користуйся ними, будь ласка, добре? 5 штук десь, напевно. А тепер повтори це в мікрофон. Так, вона мені подарувала кучу баночок антибактеріального всяких штучок, гелей, тому я впевнений в собі. Там в аптеці, в принципі, все доступно. Я думаю, що не треба думати, що там вже нічого немає. Тобто на невідкладку нам вистачить, але так, щоб через літак нас пустили. Що ж, на цьому перша нотатка у щоденнику подорожі завершена. До зустрічі в аеропорту. Ви дивилися щоденники подорожі до Південної Індії.